Тим часом у складі гостей відбулася заміна. На полі замість Володимира Лозинського, який грав під 18 номером, вийшов призер першості СРСР та України, гравець збірної молодіжної команди СРСР, екс-гравець Вінницької Ниви Юрій Миколаєнко, номер 17. Перше попередження в сьогоднішньому матчі отримав Ігор Костюк, номер 16, Динамо Київ. Іди посліжися! Здорово! Рябо! А тут Николай-то на! Дай ему пасу засел! Юра, забей! Здорово! Давай еще, все, зачем в голос давай! Хабан, Юра, выходи! Еще гол! Ребята, держать не надо! Дедушки, відбувається заміна в складі держслужбовця Нива Вінниця. Замість Дмитра Руденка, який грав під другим номером, не признають держслужбовця. На поле виходить Максим Сапун, номер 10.